вечора, як завжди у цей час, вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. Проблеми медичної галузі в місті вивчали депутати обласної ради в ході виїзного засідання. Потяг Львів-Запоріжжя з грудня курсуватиме новим напрямком, яким саме – далі у випуску. 307 тисяч гривень на обладнання для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Саме таку суму планує зібрати благодійний фонд сприяння дітям на аукціоні, який стартує вже 11 листопада. Далі про ці та інші події докладніше. Сьогодні відбулось виїзне засідання робочої групи профільної комісії обласної ради. Разом із депутатами медики обговорювали найближчі можливі зміни в технічному устаткуванні своїх лікувальних закладів. Чого саме не вистачає обласним медичним установам для більш якісної роботи, знає Ганна Бадіна. Першими розглядали та обговорювали потреби обласної дитячої клінічної лікарні. Адміністрація медзакладу зауважила, понад 300 тисяч гривень щороку витрачається на придбання матеріалів для забезпечення якісної роботи медичної апаратури. Окрім оснащення стаціонарних відділень комфортними меблями та іншим важливим устаткуванням, лікарні не вистачає сучасних апаратів штучної вентиляції легенів та ультразвукових сканерів. Сьогодні облздрав і керівництво лікарні нас завірили, що вони сьогодні мають це своїми силами виконати. Депутатський корпус готовий підставити плече і виділити ці кошти в разі необхідності. І також намітили план дій до кінця року щодо ремонту відділення неонатології. Не лишили без уваги харчоблок дитячої лікарні. Будівля потребує капітального ремонту зсередини та заміни усього технологічного обладнання. Комісія встигла оглянути радіологічне відділення обласного онкологічного диспансера. Приміщення під новий лінійний прискорювач потребує реконструкції та ремонту. Думаю, ми заложимо, я буду виходити, і думаю, голова, і підтримати наші колеги-депутати о виділенні 10% от суми ремонту і покупки нового обладнання, тому що якщо ми зложимо бюджет з наступного року, наші бюджетні обласні гроші, то вряд ли ми зможемо виграти в ДФР. Частково відкритим лишається питання щодо утворення та функціонування обласного пологового будинку на базі 3-го міського. Вопрос в ходу, вопрос інтенсивно понемногу вирішується. Зараз проводится активный поиск и не безуспешный по привлечению дополнительных специалистов в это отделение. И я думаю, что вопрос в этом плане будет решен к 1 декабря, не позже. До того ж, лікарня вирішує питання з придбання обладнання. Тендер вже оголосили, а тестовий режим роботи акушерського гінекологічного відділення планують розпочати вже цього року. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Майже половина проєктів рішень не прийняті. Колишній мер Миколаєва Олександр Сенкевич та три основні питання. Сьогодні в міській раді відбулось чергове засідання міськвиконкому. На порядку денному 13 питань. Почали члени виконкому зі схвалення проєкту рішення міської ради щодо бюджету міста на 2017 рік. Так пропонується збільшити дохідну частину загального фонду на суму понад 17 мільйонів. У тому числі медичну субвенцію на 4 мільйони 310 тисяч 300 гривень, субвенцію на виконання депутатами обласної ради доручень виборців на 631 тисячу 500 гривень, субвенцію на виплату грошової компенсації для отримання жилих приміщень для сімей загиблих та інвалідів на суму 910 тисяч 778 тисяч гривень. Проєктом рішення передбачено збільшення обсягу видатків міського бюджету міста Миколаєва на 2017 рік на загальну суму 17 мільйонів 520 тисяч 715 гривень. Члени виконкому це рішення підтримали одноголосно. На засідання завітав екс-мер Миколаєва Олександр Сінкевич. І хоча до роботи не долучався, його все ж пригадали. Дмитро Канарський зауважив, що за мера Сінкевича не порушували закон України про доступ до публічної інформації. Натомість зараз із 13 проєктів рішень тільки третій та п'ятий відповідають вимогам цього закону. Всі остальні, к сожалению, положені 20 днів до прийняття сьогоднішнього рішення не були. Не провисели в публичном доступе. И, к сожалению, эти вопросы, есть еще 7 вопросов, даже нет, 8 вопросов, которые вообще не опубликованы никак. То есть на сайте городского совета их просто не существует.
Але його питання залишилось без відповіді першого заступника міського голови Андрія Дедівєріна. Тож члени виконкому повернулись до розгляду 8 проєктів рішень, які доповідав директор департаменту ЖКХ Андрій Палько. Звернулося декілька підприємств. Це ТОВ «Нібулон», ТОВ «Нарт», хлібзавод номер 1, також «Миколаїв водоканал» та «Перешений ЛПЖ». Стосовно проведення ряду робіт з влаштування котлів на опалення, з виконання робіт на зберігання продуктів сільськогосподарської продукції, на проведення робіт, пов'язаних з прокладкою дюкеру та перевезенням відповідних газорідинних систем. Всі 8 проєктів рішень не були прийняті членами виконкому. Проте Андрій Палько все ж звернув увагу чиновників на питання, яке стосується реконструкції дюкеру в мікрорайоні Соляні через річку Інгул. Депутати ще раз обговорили проєкт рішення та після другого голосування його ухвалили. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканців однієї з миколаївських багатоповерхівок не влаштовує ремонт будинку, який за зверненнями жильців зробив ЖЕК, які відновлювальні роботи повинні виконувати комунальники, а на які не слід розраховувати, дізнавались наші кореспонденти. Ольга Іванівна проживає за адресою Нікольська, 8/4, 13 років. Стверджує, за цей час ремонт будинку ніколи не робився. Наразі споруда, якій майже 90 років, прийшла в занепад. Окна в під'їзді в дуже безобразному стані. Дується всіх щелей, і навіть стекла ми намагалися добитися у ЖЕКа, щоб нам застеклили в під'їзді це вікно. Во время дождя льється в підвал вода. Люди неодноразово зверталися до комунальників з проханням відремонтувати будинок. І ось нарешті дочекалися відновлювальних робіт. Втім, обсяг останніх мешканців не влаштовує. У будинку відремонтували лише фасад. Нам вроде как взяли что-то делать, слава богу, передок сделали, но заднюю часть там то же самое, над окнами висят такие, пузо называется, то есть это вся штукатурка, которая над окном снаружи, она тоже скоро будет грохать, разбиваться, в общем. За роз'ясненнями ми звернулися до керівництва департаменту ЖКГ. Там кажуть, взагалі не зобов'язані робити будь-який ремонт, і на тому мешканці мають дякувати. Год назад було прийнято рішення не повышать квартплату до такой степени, как требуют экономические обоснования, а сделать так, чтобы людям было легче. Из тарифа убрали составляющую текущий ремонт. Все. На этом хотите жить дешевле, будет дешевле, но ремонтов никаких не будет. Така відповідь людей не влаштовує. Надалі мешканці горе-будинку планують звертатися зі скаргами до прем'єр-міністра. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведення зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу бойовики 17 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Збройні сили України 13 разів змушені були давати відсіч. Вогнем у відповідь жорстко пригнічувала активність ворога. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. У другій половині дня збільшилась активність противника на Луганському напрямку. Так, ввечері бойовики 4 рази били по наших позиціях неподалік Кримського, використовуючи весь спектр піхотного озброєння та міномети калібру 82 мм. Бійці АТО симетрично відповідали ворогу. Унаслідок цього протистояння близько 23-ї години отримав бойову травму один український захисник. Крім того, після 18-ї години окупанти випустили 8 мін калібру 120 мм на підступах до Троїцького. На Приморському напрямку ввечері найманці майже годину вели вогонь із протитанкових гранатометів і стрілецької зброї по опорним пунктам української армії біля Старогнатівки. Добою раніше російські бандформування з мінометів калібру 120 мм обстріляли позиції українських бійців. Їх доставили до 61-го мобільного військового шпиталю. В 7 утра перших 3 обстріла прицельне, прицелювалися. І пол 4-го вечора вже точно попадання. Прямо в окопы. Я сам адекватный был. Сам бинтовал, сам колол себе. Ребята там помогали. Медики надали хлопцям всю необхідну кваліфіковану допомогу. Та необхідна допомога, яка потрібна була кваліфікована хірургічна, навіть з елементами спеціалізованої допомоги, цим всім раненим оказана. Тобто больной один знаходиться в реанімації, двоє в хірургічному відділенні. Состояние середньої степені.
тяжестью одного, второе, третье – это удовлетворительно. Тим часом українські військові сапери продовжують розміновувати територію Луганщини. Бійці знешкоджують нерозірвані снаряди, які розкидані по території, де раніше точилися бої. Зокрема, це ручні гранати та міни 120-го калібру. Для знешкодження вибухонебезпечних предметів, які знайдені під час зачистки полігону, необхідно виготовити заряди. Вогнепровідний шнур потрібний нам для того, щоб у нас був час відійти від вибухонебезпечного предмету, який підриваємо, на безпечну відстань. Зараз, як ви бачите, ми будемо підривати 120-го калібру міну, яка не розірвалася. Для неї ми підготували посилений заряд і більш дальніший вогнепровідний шнур для того, щоб нам було часу, щоб вистачило часу відійти на безпечну відстань, так як це і міни розбито осколків до кілометра. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Вже у грудні «Укрзалізниця» запустить потяг Львів-Запоріжжя через Первомайськ та Врадіївку. Протягом перших 3 місяців потяг курсуватиме у рамках експерименту. Про це на своїй сторінці в мережі Facebook написав голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Так, за оновленим графіком «Укрзалізниці», який запустять у грудні, поїзд з сполученням Львів-Запоріжжя курсуватиме через Первомайськ, Балато-Кропивницький та Врадіївку. Замість ділянки Жмеринка-Шевченко-Знам'янка поїзд курсуватиме ділянкою Жмеринка-Балта-Первомайськ-Кропивницький-Знам'янка. Це дозволить жителям цих міст отримати повідомлення із заходом і сходом України. Очільник області відзначив, що головна задача полягає у достатній кількості пасажирів для забезпечення рейсів у майбутньому. Питання розширення залізничних рейсів на Миколаївщині вирішувалось за допомогою міністра інфраструктури України Володимира Омеляна. Сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції розпочато. Триватиме він до травня наступного року. Про це на своєму офіційному сайті повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Які симптоми грипу та які категорії людей найбільше схильні до захворювання, дізнавалась Світлана Кльосова. Грип – це заразне вірусне захворювання з можливістю тяжких ускладнень та ризиком смерті. За даними Центру грипу та гострих респіраторних інфекцій Міністерства охорони здоров'я України, на 3 тижні жовтня захворіло понад 140 тисяч осіб. Переважно діти до 14 років. Зазвичай симптоми з'являються раптово. Бывают легкие, легкое течение, ну, как правило, оно тоже будет похоже на вирусную инфекцию, но все равно оно будет сопровождаться более выраженными явлениями интоксикации. То есть у человека все равно будет температура, головная боль, общее недомогание, ломота во всем теле, мышечная боль. Лікарі вважають, що найефективнішим способом профілактики грипу є щеплення. Придбати вакцину можна в будь-якій аптеці, але слід пам'ятати про правила зберігання медикаменту. Якщо батьки хочуть купити вакцину, вони приходять до нас. Ми даємо сумку-холодильник з холодовим елементом, ложимо холодовий елемент в сумку, в сумочку, щоб вакцина не намокла. Зложимо, закриваємо і даємо сумочку-холодильник родителям. Родителі повинні обов'язково нести сумку-холодильник, тільки в сумці-холодильник вакцина храниться. В першу чергу щеплення слід зробити людям, які належать до групи ризику. Дітям до 5 років, вагітним, хворим на діабет, людям з надмірною вагою і навіть людям похилого віку. Пожилой человек, который имеет уже, скажем так, арсенал заболеваний, и на фоне этого, когда они заболевают гриппом, они его тяжело переносят. Поэтому их всех рекомендуют прививать. Аби вберегти себе та свою дитину від грипу, слід дотримуватись простих правил. Постійно мити руки з милом, провітрювати приміщення, в якому знаходишся, бути фізично активним та уникати стресу. Окрім цього, важливою складовою є правильне харчування. Такої ж думки дотримується пані Жанна. Виключає з раціону шкідливу їжу, готує з натуральних продуктів. Має 3 синів, і жоден з них не хворіє частіше, ніж раз на рік. 9-річному Ромі сьогодні зробили планове щеплення від дифтерії та правця. Проте прививати дитину від грипу мати не планує. Да нет, от гриппа мы делать не будем. Ну, потому что мы не болеем, у ребенка хороший иммунитет, у нас нормальное питание, поэтому как-то нам, я считаю, нет необходимости. В том году мы хотели сделать, но пришли уже, когда был пик эпидемии, наша врач сказала, уже нет смысла, надо делать до того, как началась действительно серьезная эпидемия. Вакцинация за та проти. У миколаївців різне ставлення до цієї медичної процедури. Ну, не знаю, сказали, что именно грипп детям нежелательно, что последствия могут.
Ну, теж вроді медработник знайомий. А які саме наслідки? Ну, просто, що організм заслаблений ще є. Положительно. Чому? Ну, щоб не болів дитина. Це як підвищення імунітету. Я вважаю, що вакцинація потрібна, так як вона захищає нас від болезні. На Миколаївщині епідемічний поріг захворюваності не перевищений. Хворих на грип поки що не зафіксовано. Лікарі радять саме зараз, протягом жовтня-грудня, зробити щеплення. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві патрульні зупинили таксі, в салоні якого знаходилися пасажири в стані наркотичного сп'яніння. Автівку зупинили через порушення правил дорожнього руху. Потім під час розмови поліцейські помітили у пасажирів ознаки наркотичного сп'яніння. Під час огляду знайшли нові використані шприци та речовини, ймовірно, наркотики. Затримані у вживанні наркотиків зізналися. Водій таксі запевнив, що з пасажирами незнайомий та просто приїхав на виклик. Біологів та медиків, практикуючих і теоретиків зібрав біологічний факультет Національного університету імені Василя Сухомлинського. Конференція була присвячена діяльності біолога Олега Цибржинського. Учасники конференції – вчені з провідних університетів країни. Привезли не тільки свої наукові доповіді. Пленарна частина заходу – це своєрідні спогади про Олега Цибржинського. Дехто вчився або співпрацював з науковцем, адже часто учні вченого ставали і його колегами. Я учился еще, когда у меня преподавателем был Олег Игоревич, тогда уже было заметно, что это необычный, чрезвычайно интересный и педагог, и ученый. Потом уже мы с ним подружились, когда был в аспирантуре, выполняли работы по проблеме свободно-радикального окисления и токсикологии. Після цього длительне час сотрудничали. До речі, у витоків біологічної освіти на Миколаївщині стояв саме Олег Цибржинський. Першою його аспіранткою була Лариса Чеботар. Сьогодні вона очолює біологічний факультет. Стежкою батька пішов і його син Борис. В цьому році я захистив кандидатську дисертацію по спеціальності патологічна фізіологія. Как-то так получилось, что заканчивая школу, я даже не сомневался, где я буду учиться, кем я буду, даже об этом разговоров не возникало. И при этом это не было как это, из-под палки, то есть меня не посылали, это был мой выбор. Тепер разом зі своїми колегами обговорюватиме дослідження з морфології людини і тварин. Ця наука теоретична, проте, на думку вчених, має вплив на практичні медичні дослідження. Морфологія, хоча може здаватися мертвою наукою, але ж вона є основою експериментальної групи, яка створює можливість створити модель, яка слугує подальшому життю людини, для того, щоб ми могли мати модель лікування людини. Тобто така і практична складова. Конференція дводенна. Її учасники братимуть участь у заняттях у секціях, а також долучились до відкриття виставки миколаївського художника Леоніда Ященка. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. «Подаруй життя» – передаукціонна виставка з такою назвою відкрилася у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Благодійний фонд сприяння дітям планує зібрати з аукціону 307 тисяч гривень на придбання шейкеру для тромбоконцентратів в онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні. Я вже 9 років працюю на улучшенні умови дітей в наших лікарнях, не тільки онкогематології. В минулому році завдяки першому аукціону було придбано медичне обладнання для офтальмологічної лікарні на суму 166 тисяч гривень. На участь у другому відгукнулись 42 митці та передали на передаукціонний перегляд 64 роботи. Якщо ми тоді брали роботи просто зі студії, зі своїх, то зараз ми зробили 3 полонера спеціально під цю виставку. Як тут не допомогти? Ну, чим ми допомагаємо? Хто деньгами, ми допомагаємо своїми роботами. Ярославу 4. Рік тому, в червні, саме в день народження йому діагностували гострий лімфобластний лейкоз. 10 місяців стаціонару. Його батьки тепер знають, наскільки потрібен у відділенні шейкер. Адже до сьогодні сучасний апарат один в області і знаходиться на станції переливання крові. Если нет у вас в определенный момент лечения вот этого тромбоконцентрата, в таком случае для ребенка это практически ситуация, которая опасна для жизни, именно в этот момент.
То есть даже если вы найдете донора, но не будет шейкера, то есть одно без другого не может быть. Бывают ситуации, что родители сами вызывают такси, едут за тромбоконцентратом. При этом, когда они его везут обратно, они его постоянно покачивают. Потому что если тромбоциты не покачиваются, они буквально сразу слипаются между собой. При этом надо качать их не руками, а чтобы тепло рук их не грело, потому что при температуре 26 и выше они уже склеиваются и погибают. Поэтому очень нам необходим этот аппарат. Миколаївці матимуть 10 днів, щоб познайомитися з роботами. Олена минулого року під час першого аукціону придбала дві картини. І серед сьогодні представлених ще дві впали їй в око. Дуже зігріває душу не сама картина, а та мета, яка переслідувалась. Тобто зробити приємно дітям, допомогти. Аукціон відбудеться 11 листопада о 14:00 у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Обладнання вже чекає своїх дітей. Марина Шкурупська, Юлія Кузькова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Віват театр, віват глядач, віват актори. Миколаївський театр відзначив своє 90-річчя і відкрив 91-й театральний сезон. На святі побувала Валентина Гурова. Червона доріжка фотозони, супровід музичного оркестру та вдячний глядач. Так святкує свій ювілей Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. Історія закладу культури почалась в 1927 році. Саме тоді в Миколаєві з'явився ТЮХ – театр юного глядача. З роками мінялись статуси, а згодом Миколаївський Муздрам став першим в Україні академічним театром. До свята колектив театру підготував програму «90 перлин на оксамиті рампи». Програма – це наш творчий звіт. Ми покажемо всю жанрову палітру, якою володіє театр. Це опера, оперета, мюзикл, драма, комедія. Це будуть виступи вокалістів, виступи артистів балету. Нам хотілося б, якомога більше наших глядачів бачили цю творчу цікаву програму. Як зазначив заступник міністра культури України Юрій Рибачук, на мистецькій карті країни Миколаївський академічний театр драми та музичної комедії займає дуже помітне місце. Цей театр зігрітий. Він зігрітий творчою енергією працівників цього театру. Він зігрітий невтомною працею керівника цього театру Миколи Семеновича Берсона. І тут панує гармонія. Цей театр є важливим осередком української культури. Тут панує українське слово, український дух. Це хороший зразок, куди має рухатись сьогодні все театральне мистецтво. Тому що у нас не так багато справжніх китів, на яких можна рівнятися. Саме Миколаївський театр він є серед кола тих театральних осередків, які мають і дуже хорошу класичну форму, і дуже хороші новаторські ідеї. З приводу святкування ювілею театру відбулось спецпогашення художньої марки, один екземпляр якої зберігатиметься в краєзнавчому музеї. На святкову виставу прийшли постійні глядачі та шанувальники творчості колективу закладу. Він має огромне значення для Миколаєва. Во-первых, естетично підтримує нас всіх. Во-вторых, душой відпочиваємо. В-третьих, вони дуже роботоспособні всі. Начиная с директора Ігнатьєва і весь колектив. Молодці! Святкову програму «90 перлин на оксамиті рампи» гратимуть до 19 листопада. А вже 7 грудня відбудеться прем'єра 91-го театрального сезону «Біла ворона». Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні, танці та овації. В Миколаївському обласному театрі «Ляльок» відзначили ювілей керівника трупи Нелі Полянської. Колектив підготував для жінки спеціальну виставу, а обласна влада – подарунки. Нелі Полянська віддала театральному мистецтву понад 35 років. Навіть перебуваючи наразі на пенсії, вона продовжує керувати трупою. Але не сьогодні. На честь 75-річчя жінки колектив театру для неї підготував унікальну виставу. У нас сьогодні прекрасне событие. Ми сьогодні поздравляти будемо з днем рождения Нелі Івановну Полянську. Це наша мама, наша завтрупой. Много лет в театрі, практически 36 лет вона віддала цьому театру, а взагалі театру всю свою сознательную жизнь.
Перед тим, як обійняти посаду завідувача трупою, жінка працювала актрисою, тому не з чуток знає усі тонкощі та особливості творчої професії. Організувати плідний робочий процес буває не так легко, як здається на перший погляд, адже глядач бачить результат праці, а не шлях до нього. Це дуже серйозна робота, відповідальна, тому що дуже багато актерів треба піднімати, будити, їх треба укладати, їх треба збирати. Актери різні бувають, ведуть себе по-різному. Каждый по-своему человек, личность, у каждого свои тараканы в голове. И вот она знает каждого таракана в лицо. Акторська трупа – це єдиний організм, зазначають в театрі. І коли глядачі – діти, на сцені все має бути ідеально. Тому до підготовки вистав тут відносяться максимально відповідально. Як працює? Це працює хорошо. Ну, буває по-разному. Буває і наганяю получаємо, буває і сміємося. Ну, як в житті, як ми всі в житті. Вот. Когда она была актрисой, это очень хороший партнер, мы с ней сыграли очень много спектаклей. Не залишила ювілей без уваги и областна влада. Мы подали предложение депутатскому корпусу областной рады с тем, чтобы за заслуги перед Николаевщиной второй степени вручить Нелли Ивановне. И она сегодня его получила. Сама ж ювіляр вбачає в театрі «Ляльок» стратегічне соціальне значення. Я безумно люблю театр кукол вообще, потому что театр кукол – это впервые ребенок встречается с театром. И какое впечатление произведет он на него, он пронесет это через всю жизнь. Також не обійшлося без цінних подарунків. Окрім гори квітів, ювіляру подарували сучасний гаджет. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми підготували для вас на сьогодні. На завершення хочу побажати приємного вечора і приємних особисто вам звісток. Залишайтеся з нами надалі.